Війну в Україні справедливо називають війною дронів та артилерії. Навіть за свідченнями самих бійців, прямі зіткнення з ворогом трапляються відносно рідко, ну і переважно, звісно, не несуть стратегічного значення. Чого не сказати про влучні та миттєві удари сучасних артилерійських систем, здатні переламати ситуацію на фронті. Утім, і швидкість, і влучність артилерії залежить саме від аеророзвідки, а слово «система» вживається не випадково, адже потужна зброя працює у чіткій зв'язці. І докладніше про очі артилерії розкажуть мої колеги разом із журналістами військового телебачення. Наші морські піхоті стало затісно на суші та на морі. Тепер серед їх сил та засобів ще й небо. Своїми руками, просто в польових умовах, вони навчились конструювати безпілотні літальні апарати. Від початку широкомасштабного вторгнення на Мокшан ми вже переросли рівень просто управління, просто пілотування дронами. І почали збирати, наприклад, як цього розвідника. З'явилася людина, яка запропонувала нам конструювати власні літальні апарати. Він показав, що до чого, як, навчив нас, як в цьому розбиратися. Ми почали працювати, зібрали першого птаха, розібралися, як це все працює, як його збирати, налаштовувати. Аеророзвідники тренуються кожного дня зранку і ввечері, випробовуючи свої літальні апарати різними погодними умовами, дистанціями, а також тестують їх на протидію системам РЕБ. Були певні проблеми, з якими ми працювали, доробляли нашу систему. Можемо протидіяти глушінню відеосигналу, зв'язку керування. Цей малюк – дельфін-вбивця, адже його можна використовувати як дрон-камікадзе. Він працює в парі з цим красеним розвідником, який спочатку знаходить ціль, а потім спостерігає за її знищенням. А поєднує їх простота використання. Руками морпіхів створено вже кілька десятків безпілотників. Серед них 4 види літаків та 2 види коптерів. Хлопці конструюють БПЛА власним коштом і жартують, що якби у них було досталь ресурсів, вони давно вже розгорнули б авіаполк на базі свого батальйону. Це найулюбленіший мій екземпляр. Він багатоцільовий, дуже швидкий. Подобається він мені загалом, особливо тим, що він може розвивати швидкість до 210 км за годину. Дальність польоту цього компактного і маневреного літачка – 20 кілометрів, при корисному навантаженні – в 1 кілограм. Тобто він може пролетіти з тилу на нуль і доставити оркам вибуховий подарунок. Як альтернатива, його внутрішній світ можна заповнити додатковими батареями для довшого польоту. Серед усіх БПЛА, котрі є на озброєнні нашого підрозділу, найбільше люблю цей. Викликає захоплення те, як він класно справляється з вітром, як він його використовує, як він може працювати як планер. Ну і знову ж таки, да, розвідка – це основа всього. Якщо не буде розвідки, то не будемо знати, де ховаються ці падлюки, не зможемо по них вдарити. Безпілотники морських піхотинців допомагають українським військовим займатися практичною русофобією. Адже вони вже успішно використовуються в бойових умовах. Різні підрозділи, різні люди зацікавлюються нашою роботою, цікавляться системою, схемами. Ми виготовляли літальні апарати, передавали їх іншим підрозділам в роботу, де вони вже на них працювали. На відміну від безпілотників, які виготовляють комерційні компанії, тактико-технічні характеристики крил, які конструюють морпіхи, обмежені лише природнім середовищем та залежать від поставлених завдань. Люблю маму, морську піхоту і цей літачок. Точняк по нам! Готовий, зараз вже злітати, включений, заряджений.
быстрее! 18 маленьких организмов движется на 26-ю точку. Наша пара уже зашла. Луга пара заходит. Полкило я зілька. Подивіться в районі 25-й, в районі 25-й. Два танки. Треба лівіше, метрів на 20. 423, 29, 423, 13, 192. Жека, акуратно, рядом падает. Андрей Орлан летает, быстрее беги на подбор. Зірка, зірка, я смотрю, нас постригаю. Синій вплюс. 5 секунд. Є контакт, вон во двор прямо. Бачу, приходить в лісі. Харком, я спорю. Ну, що робити? Наблюдаєте чорний дим? Последний день оккупации Белогирки. Солнце красиво.